Слава Богу, браті і сестри! Давайте ми так себе настроїмо, що ми в цьому зібранні, сестри, браття, пережили Господа. Ми розуміємо, про що йде мова, правда? Буває таке, що вийдемо, вроді в церкві були. Ну і проповідники говорили, і хор хорошо співав, все, но щось не то. А буває таке, що ми як на крилах. Це коли Бог приходить Духом Святим, особливою такою присутністю, торкається нашого серця, посилає своє слово. Я прочитаю книга чисел, 16 глава, 45 стих. «Осторонітесь від общества сього, і я погублю їх в обновенні». Но они пали на лица свои, и сказал Моисей Аарону, возьми кадильницу и положи в нее огня жертвенника, и всып курение, и неси скорее к обществу, и заступи их, ибо вышел гнев от Господа, и началось поражение. И взял Аарон, как сказал Моисей, и побежал в среду общества, и вот уже началось поражение в народе. И он положил курение, заступил народ. Стал он между мертвыми и живыми, и поражение прекратилось. Такий момент, братья и сестры, від Слова Божого ми почули. Скільки раз Моїсей падав на лице своє, коли вже люди по-нашому вивели Господа, вже Божий гнів возгорявся. І Бог готовий був знищити, і Бог це робив, моменти ми читаємо за Корея. Але, браття, сестри, мужі Божі, вони не є согласні завжди з тим, що Бог судить, ото Боже суди, ото Боже воздавай. Їм жалко було, шкода було людей, шкода було народа. І вони падали на лиця свої, умоляли лице Боже. Вони не соглашалися з цим, що Бог хоче судитись. Браття, сестри, дуже добре, коли на землі, коли в церкві, коли в сім'ї є такі люди, яким неравнодушна доля людей других, яким неравнодушна доля брата чи сестри в церкві. І вони падали на лиця свої. І Боже Слово каже, Моїсей говорить до Аарона, візьми кадильницю і бистренько біжи до жертвенника, і там візьми огня, положи в оцю кадильницю, і візьми курення, і стань між цими мертвими, заступи цих людей. Другими словами, заступися, умилостиви лице Господнє. Браття, сестри, повідьмо вже Моїсей не раз це робив, він знав, що треба, щоб Бог змилувався. Браття, сестри, хіба ми з вами не знаємо, що треба робити, коли йде пораження? Сьогодні не йдеться мова про яку-то війну, яка де-то на землі проходить. Наша брань не проти плоті і крові. Браття, сестри, ми не раз з вами були в таких моментах, де ми бачимо і розуміємо, що оця стріла ворожа, вона вже поразила яке-то серце. Ми не раз це бачимо, особливо батьки. Сьогодні, ну, ця проблема номер один – переживання за дітей своїх, за сім'ї наші. І часто дивиться батько, дивиться мати недобре з сином, недобре з дочкою. Спілкування немає. Оце, що браття сьогодні говорили, так воно нарушено, не можна знайти яку-то гармонію. Я недавно був в одному місці, після зібрання підходить дівчина молода і каже, помоліться за мене, тому що міст між мною і батьками, він вже розрушений. Щось вони скажуть, мене це огорчає. Вони які-то крайності для мене говорять. Я говорю, це тобі так кажеться. Твій тато, твоя мама, вони кажуть тобі на добро. І вона говорить, в мене немає миру в серці. В мене велика тривога. Браття, сестри, ми це бачимо, правда? Батьки це бачать. Коли що-то не то з їхніми дітьми, дверима стукнули, психнули, ще щось. Ми знаємо, ми розуміємо. І серце матері, воно в печалі і батька.
Як добре, браття, сестри, особливо молодь, вас так багато тут. Як добре, що у вас є батьки, які за вас моляться, які за вас заступаються, які нас несуть на руках молитви. Ми співаємо такий псалом: «Єслі маті, що живая, щаслив ти, що на землі, єсть кому переживая, помоліться о тебе». Які щасливі ми, молодь, що в нас є батьки. Ви сіли в машину, поїхали на справи, на роботу чи на навчання, а мама стає молиться. Може, син неправильну вже дорогу веде, вночі сів, поїхав, а мати з батьком моляться. Який ти є щасливий! Я так не раз думаю, а скільки ми дякуємо Бога, молодь, що ми народилися в віруючих сім'ях. Наскільки ми вдячні Господу, що ми не живемо в тих сім'ях, де горілка, де п'янство, де смердить папіросами, де немає гармонії, де сварки, де батько ганяє маму, дітки втікають, сироти остаються, сім'ї розбиті остаються, а в нас зовсім друге життя. А твій тато, мама моляться за тебе. О, який ти є щасливий, що твій батько, твоя мати жива, і вони несуть тебе на руках в молитвах. Слава нашому Господу! Каже Моїсей до Аарона: візьми з цього жертвенника Господнього огня і положи в свою кадильницю. Сьогодні питання, браття, сестри, до нас, особливо брати, чи ми маємо оцей вогонь в наших кадильницях. Чи ми бачимо, що іде пораження? Чи ми готові впасти і умоляти лице Боже? Чи в нас є цей огонь? Чи Бог може звернути на нас увагу? Коли ми читаємо, деякі мужі зайшли до раба Божого Авраама. Це були непрості странники. Це були посланники неба. І вони дещо там поговорили, сказали, що то має бути, родитися. І далі ми читаємо, Бог каже: утаю лі я от раба моєго? Утаю лі я, не скажу те, що я маю совершити над Содомом, над Гомором, над цими городами? І Бог почав відкривати своєму праведнику, своєму рабу. І написано, мужі пішли далі. Содом Авраам стояв перед Господом. Браття, сестри, кажеться, Авраам, ти вже зробив свою справу. Ти прийняв, як належить цих гостей. Ти все зробив на вищому рівні. Іди, відпочивай. Але Авраам стояв перед Господом. Він не міг так просто себе вести, коли він почув. Браття, сестри, що Божий гнів має прийти в оті города. Чуєте? Раби Божі, які мають єднання з Господом, вони не можуть спокійно спати. Вони не можуть спокійно бути в церкві. Батько не може спокійно бути, коли він чує і знає, що Божий суд приближається на діла яких-то людей. І він стояв перед Господом, і він заступався. Він заступався, він ходатайствував. Якщо 50 праведників, Боже, невже ти не пожалієш? Бог каже, я пожалію. 45, 40, 30, 20, 10. І Бог каже, я пожалію. Бачите, браття, сестри, на що сьогодні Бог дивиться, з чим Бог щитається, коли ти є праведник. Амінь. Коли ти праведно живеш перед лицем Божим, залежить состояння твого города, твоєї сім'ї, твоєї церкви. Бог каже, я помилую, я не знищу навіть оці города, якщо там буде 10 праведників. Скільки ми чуємо, Бог каже, буде мій суд. Там, в іншому місці, ще десь. Ну чогось, браття, сестри, Бог не спішить звершати оце. А ви знаєте чому? Того, що в Господа є праведники. Амінь. Сестри, браття, в Господа є праведники, які заступаються, які стоять, каже, Господі, помилуй. Авраам знав, що там його родственник, племінник Лот, і серце його скорбіло. Каже Бог через Єзекіїля, я іскав у них чоловіка, який став би в проломі, який заступився за цю землю, щоб я не погубив її. І Господь каже, я не знайшов.
Браття, сестри, не йдеться мова про оцю землю, по якій ми їздимо і ходимо. Йдеться мова про сердечну почву людей. Люди настільки, відступили від Господа. І Бог каже, я шукаю людину, яка стане в проломі, яка заступиться. Я не знаю, скільки людей сьогодні з нашого зібрання, браття, сестри, Бог знайшов. Або є скільки тих людей, які стоять в цьому проломі, які плачуть, які моляться, які тривожать небо. Коли ми молилися за оцих дітей, оці молитви звершались, браття, сестри, я думаю, нам би треба було би крепше возвати до Господа. Особливо в цій країні, в якій ви живете, і в нас там, в Україні, гріх набирає такої сили, так внідрається, так входить оці стріли лукавого, так поражають самих маленьких діток. Браття, сестри, підростків, молодь, нам треба стати в проломі. Нам треба возвати до Господа. Нам треба зробити дещо, як робили Божі мужі. Ми читаємо муж Божий Іов, в його була велика сім'я, 10 дітей. І Боже Слово каже, ці діти збиралися, що вони робили? Вони пиршествували. Вони мали гарні обіди, гарну їжу, гарні столи, накрито, все було красиво. Браття, сестри, але серце батьківське, воно скорбило. Чуєте? Батькові мало було того, що там є м'ясо найкраще, там є хліб, там всякі продукти. Батькові Іові цього мало було. Коли діти його збиралися в кінці цих днів, написано, батько посилав і освящав дітей своїх. Бачте, батьки, яку роботу робив цей муж Божий. І Боже Слово каже, що він після цих происшествій, він приносив жертви для Господа, ці всесоження, і казав, Боже, не вмини моїм дітям. Може, вони що-то не так зробили, чи похулили ім'я Твоє, нарушили волю Твою, не вмини моїм дітям. Кожний батько, кожна мама, ми знаємо, з України навіть, їде син чи дочка вчитися, мати сумку з батьком на ложі, таку, що ледь піднімає цей студент, правда? І на автобус, і поможуть, і в 5 годин ранку відправлять, і ще й гроші дадуть. Хоче, щоб синочок вивчився. Хоче, щоб дочка гарну освіту мала, легко працювала. Батьки стараються для дітей своїх. Хтось має більше грошей, допоможуть і будинок збудувати, і машину купити, і свадьбу зробити, і подарити яку-то велику суму. Це дуже добре, сестри, браття. Але чи друга сторона в нас, на правильному місці? Чи ми стоїмо в проломі? Чи ми беремо із жертвенника цей огонь? Чи він горить в серці нашому? Чи бачать наші діти, люди, які кругом нас, браття, що ми є сповнені силою Святого Духа? Що в нас є слово від Господа? Чи в нас є оця ревність бігти в цей стан і стати між цими мертвими і живими? Написано, коли став Аарон, і пораження прекратилось. Ми не так давно були на Франківщині, одне село таке, ледь туди заїхали, така дорога, цивілізації ноль. І там в хаті було зібрання, ми з братями проводили це зібрання, поприходили діти, батьки з дітьми. І браття, сестри, я замітив, там на підоконнику стоїть оцей роутер, Wi-Fi роздає. Я собі подумав, дорогу не зроблять. Цивілізації ноль. А інтернет в кожне, як ми кажемо, забите село, протягнуть, в кожній хатині є. Кінчилось зібрання, тато з мамою приводять свого синочка, може, років 8-9, а він так психує, падає, крутиться, вони його тримають, браття, помолітись. В ігри грає, грає ігри, нічого не можемо зробити. І вже й пароль ставимо на телефон, і все, шукає, знаходить, кричить, дайте мені, грає ігри, і вже щось робиться з нашою дитиною. Браття, сестри, це може років, може 8-10, але вже батьки мають проблему. Потім підходить хлопчина років 17 і так тихенько каже, помоліться, то що я не маю свободи. Я заходжу через оцей телефон на ці всякі грязні сайти, а я не маю сили устояти. Такий гарний телефон, дорогий має, сенсорний.
Я дивлюся збоку, це вже кінець зібрання, стоїть старушка одна, вдіває очки і виймає телефончик такий маленький, жабка, як ми кажемо, і там кнопочками щось нажимає, ледь-ледь бачить. Я кажу, слухай, давай поміняйся з сестрою, і неї буде добре, вона погано бачить, і тобі буде добре. Твій оцей буде телефон маленький, ти там подзвониш, смс-очку напишеш, і тобі буде легше. Він так стоїть, дивиться, ні, каже, я свій телефон не віддам. Браття, сестри, ви подивіться, як хитро диявол сьогодні придумав і ранить серце, і людина попадає в гріх і не має свободи, не має радості. Не треба десь далеко йти шукати, щоб щось там десь грішити. Кожний сьогодні почти має. І стоїмо на границі. Якщо я маю страх Божий, да, я буду знати, як пользуватись. А скільки молоді, а скільки це послужило во вред для молодих сімей. Каже один брат недавно, я тільки женився, рік пожив, я не можу з жінкою нічого мати, ніякої спільності. Інстаграм да інстаграм, все там да там, весь час там. Я говорю неї, ти що на телефоні, ну заміж вийшла, чи ти за мене? І каже, прийняли рішення, вона удалилася звідти, все, вроді нормально. Потім знов дивлюся, знов зареєструвалась. І плаче, каже, життя почалося, а життя немає. Я думаю, ви бачите цю проблему, правда? Сестри, браття, сатана не приходить таким яким-то великим, але цією тонкою стрілою поражає серце і поражає. Яким-то гріхом хоче поразити, скільки людей сьогодні. Вони впали, вони лежать. Браття, сестри, іде пораження. А Бог каже, я шукаю Ааронів. Амінь. В цьому зібранні, сестри, браття, Бог шукає людей, які стануть в проломі, які заступляться. Церква дорога, як хотілося б, щоб ми підняли сьогодні голос молитви. Це не йде боротьба за яку-то землю, за яку-то, може, річ, за який-то дом, як люди судяться, а це людська душа, яка має стати перед вічністю. Це наші рідні, це наші близькі. Авраам, ти є в цьому зібранні. Тебе не напрасно Бог привів. Ти є сьогодні перед лицем Господа. Амінь. Стань на стражу твою, народ Божий. Взищи сьогодні лице Боже. Хай тобі не буде все одно на тих, які сьогодні падають таким великим калічеством, які є поражені дияволом. Господь каже, візьми огня від мого жертвенника. Я твердо знаю, браття, сестри, в церкві Господній, в вашій церкві є оцей вогонь Духа Святого. Амінь. Алілуя, прославте Бога. Сестри, станьте на стражу вашого серця, браття, провіряймо свої кадильниці, чи там є курення, чи там є вогонь. Якщо є, біжи сьогодні в цій молитві, стань перед лицем Божим, возви свій голос. Господь каже, возови ко мне, а я отвечу тебе, Ава Отче. Як часто ми стаємо в проломі, як часто ми біжимо в церкву, коли вже пізно. Браття, сестри, коли вже дияволу удається поразити, забрати, який-то вред, ущерб нанести, ми тоді братів, ми тоді вже просимо, ми тоді вже вайбери розсилаємо. Помоліться, помоліться. Учено тільки написали, помоліться, сім'я, вже 3 тижні в великому запої, з віруючої сім'ї, молодий, ну, чоловік, жінка, діти, помоліться, щоб Бог зупинив. Браття, сестри, ми часто кличемо, коли вже бачимо, що вже край, вже виходу немає. А сьогодні ми спокійно сидимо. Молитва за молитвою звершається. Але, браття, сестри, вона скудна така молитва наша. Правда? Давайте попросимо Господа зараз, щоб Дух Святий, він торкнувся серця нашого. Щоб Господь сьогодні проговорив до нас, щоб ми побачили в реальному світі духовному, що відбувається. Я хотів би, щоб ми воззвали до Бога, давайте встанемо на ноги.